Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і за мною йде. Вічне вчення Спасителя. Господь говорить нам про найголовніше – шлях Христовий, єдиний шлях життя. Все інше – мирське матеріальне благополуччя – не може зробити нас кращими. Дух має оживотворятися Божою правдою. Вірячи в Творця, поклоняючись чесному животворящому Христу, отримуємо благословення і гармонію. Три віка понадобилось церкві для того, щоб обрести крест. І в честь цього обретення був введен праздник ізнесення чесних і животворящих дрів креста Господня. Воістину, браті і сестри, крест – орудие казни, орудие позора, превратился в знамение победы и спасения нашего. Наймолодшій святині Прилуг на маленькому Афоні у храмі преподобної Параскеви Сербської моляться до чесного животворящого Христа про спасіння. Тут, на намоленому історичному місці, вчать головному – любові до Господа, до ближнього. Божу іскру в собі несе кожен з нас та порятунок душі – у вірі. Як це просто – філософія віри, філософія любові. І як це складно – любов кожному, любов усім. Цьому вчить нас Господь. Вже з свого досвіду, з досвіду свого життя, я говорю дві такі речі. Перше – Господь нікого не наказує. Господь нікого не наказує. Наказуємо себе тільки ми, самі себе. Господь буде навіть на страшному суді шукати за те, за що нас виправдати, а не наказати. І друге, я говорю, що Господь создав рай на землі, створив нам всі умови, створив рай на землі. Що нам не вистачає? Сонце, небо, вода, все є. Але ж ми самі люди своїми руками робимо його адом. Це також по життю я для себе зробив висновок такий. І якщо б у людей була б філософія, читалися та Євангелія, була любов до Бога, і ми всі робили своїм життям, своїм прикладом, і збавлялися своїх гріхів, і йшли, як я кажу, не вліво, а вправо йшли до Бога, то і на землі був би рай. Місія Дідовецького храму преподобної Параскеви Сербської – нести постулати віри православної наш складний, неоднозначний світ. Щасливими стають ті, хто вчасно зрозумів, є тисячі різних шляхів, і тільки один веде до Господа. Всіх вас чекаю з нетерпінням в нашому храмі преподобної Параскеви Сербської, села Дідовці. Храни вас всіх Господь. От юності мої я, но зіборют не страсті, но сам я заступи і спаси, спаси. Свечи мотор.